Перший готель для котів відкрили в іракському місті Басрі. Про те, що жителі там наледве самі зводять кінці з кінцями, тварин обіцяють доглядати у комфортабельних умовах. На м'яких килимах, з іграшками, щоденними прогулянками та перукарськими послугами. Господар закладу – студент ветеринарного факультету. Він каже, що готель відкрив не так заради заробітку, як через любов до тварин. Утім, за одну добу господарям чотирилапого доведеться викласти від 4 до 6 доларів.